У Грузії зупиняють програму допомоги біженцям з України, яку було розпочато в березні. Місцева влада Тбілісі заявила, що в місті перестануть надавати житло біженцям з України. Програма допомоги біженцям закінчує свою дію 31 липня 2022 року. Це пов'язане виключно з тим, що програма з самого початку мала обмежений термін. Зазначимо, що в рамках програми 5100 українців було розміщено у різних готелях із трьохразовим харчуванням. З них 2300 людей все ще тимчасово мешкають у Тбілісі. Водночас повідомляється, що з 15 липня українцям розпочато виплати щомісячної допомоги у розмірі 300 лари на сім'ю та 45 лари на людину додатково. Крім цього, міжнародні організації World Vision та UNHCR розглядають пакет допомоги у розмірі 235 лари на людину.